Пан Володимир продає на місцевому ринку овочі та фрукти. Нам розказує, не вся огородина за кордону. Ціни піднялись майже вдвічі, але люди все одно купують, бо альтернативи наразі немає. Йде і за кордону, і з Турції. Є вже і наша, і Умань, там, скажімо так. Огірки уманські, помідори уманські. Які от зараз плани на сезон? Все-таки буде щось з'являтися наше? Я думаю, редисочка ж наша на півпроцесі. Ну, я думаю, що так, да, качо ж не буде, буде. Тобто будемо чекати те, що типичне. Ні, я ж вам кажу, вже от бачите, от огірки, рожеві помідори, це вже наш. Мешканка Херсону разом із онучкою прийшла до викладок з овочами, забуряком та цибулею. Пенсіонерка має свою садибу, але наразі вона на окупованому березі Дніпра. Сложно, сложно. А что сделаешь? Вот если надо, лук берем и по такой цене берем. И дороже будет, будем брать, как яйца. И по 90 брали. Сейчас уже тоже он 70. Приходится брать, а что, голодным сидеть? На стихійному ринку ціни на овочі різні. Цибуля та морква від 50 гривень, буряк – 25 гривень, апельсини – від 75 гривень, місцевий редис – від 100 гривень за кілограм. Реалізують городину навіть з окупованого лівого берега. Але не всі овочі здорожчали. Пані Раїса каже, що все-таки можна знайти городину за досить доступною вартістю. Ціни на яблуки в цьому році мені дуже подобаються. 20 гривен, хорошие яблоки можно купить и так далее. На центральном рынке это дороже, это будет 30 гривен, а то и 35. Ну, я, слава богу, свое вырастила, еще не покупала лук. А вообще все дорого. Морковку не сеяли, буряк остался на поле, не убрали, потому что то одни были, то другие, и уже боятся люди на поле идти. Пенсіонерка розказує, що на своїй ділянці традиційно буде сіяти городину. Насіння отримала з-за кордону. У мене семена з Іспанії, у мене діти живуть. А дочка в Мадриді, а син в Барселоні. Я їхній лук сію, він виростає луковицями, дуже вкусний і злой, і сладкий. Потім, що морковку їхню і помідори. Попри зростання цін на овочі та фрукти, місцеві під звуками вибухів шукають дешеву продукцію і мріють про перемогу. Скоріше б закінчилось все. Скоріше б все закінчилось, тому що вже надоїло. Мирослава Липа, Олексій Меркулов, телевізійні новини, CBN.